Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. 16-разовий чемпіон світу з армспорту кременчанин Андрій Пушкар сьогодні загинув у ДТП на Рівненщині. Сергія Франєва, який рік тому збив автомобілем 19-річного Романа Борчука, продовжить тримати під вартою. Мені в Фейсбуці поступали погрози і моїй родині. Я переживаю за свою родину і прошу, щоб залишили під вартою. У Тернополі розпочався перший відкритий конкурс вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Оцінюю свій виступ нормально. Було трошки страшно подивитися, чи всі як співають. 16-разовий чемпіон світу з армспорту кременчанин Андрій Пушкар сьогодні загинув у ДТП на Рівненщині. ДТП сталося між селами Гаї та Крупець близько 15-ї години, повідомила речниця відділу комунікації Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. Повідомлення про смертельну дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Київ-Чоп у Радивилівському районі до поліції надійшло сьогодні, 14 листопада, близько 15-ї години. Відомо, що на автодорозі між селами Гаї, Лев'ятинський та Крупець 26-річний житель Острозького району, відомий український спортсмен, за попередньою інформацією водій автомобіля «Сітроен» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою під керуванням 30-річного жителя Чернівецької області. Унаслідок ДТП водія фургона доставили до медзакладу у тяжкому стані. У салоні фургону перебувало ще двоє пасажирів – батько водія, 50-річний житель Острозького району, та 33-річний спортсмен із Тернопільщини. Вони отримали травми, несумісні з життям. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, патрульні поліцейські та рятувальники. Андрій Пушкар сьогодні разом із спортсменом з Рівненщини Олегом Жохом їхав на чемпіонат світу до Польщі, де мав взяти участь 16-18 листопада у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Людина, в першу чергу, добився всього сам в своєму житті і багатьом дуже поміг. Пішов в розквіті сил, ну я не знаю, що казати, а тут не віриться до сих пір. Він їхав на змагання в Польщі, на «Золотий тур», професійний чемпіонат світу. Він не з'їжджається. Він там якраз мав боротися з Цепченковим. Там мали бути змагання. Їхав на них, готувався, був за кермом. Так він, але не його машина була. В машині також Олег Жог був в важкому стані, зараз він в реанімації. Олега Жога батько також на смерті. Розбився до рахунку, скільки він перемагав. І найсильніший в світі, легенда спорту. Зазначу, Андрій Пушкар народився 1985 року в Кременці. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Андрій Пушкар – 16-разовий чемпіон світу з армспорту. 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіону світу серед професіоналів у надважкій вазі. В перспективі будемо надіятися, що цей вид спорту стане олімпійським і здобути золото на Олімпіаді. Тернопільський апеляційний суд продовжив термін перебування під вартою Сергія Франєва, який в ніч з 8 на 9 жовтня 2017 року у селі Порохова збив автомобілем 19-річного Романа Борчука. Сьогодні відбувся розгляд справи за апеляційною скаргою на вирок Бучацького районного суду, що визнав Франєва винним і призначив покарання 7 років позбавлення волі. Адвокати обвинувачуваного подали апеляцію. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Слухання справи розпочали із затримкою майже на 2 години. До зали суду обвинуваченого Сергія Франєва привезли близько 11-ї. Суддя Людмила Гальян повідомила про те, що сьогодні закінчується термін утримання обвинуваченого під вартою. Вироком визначено продовжити строк тримання під вартою до вступу вироку в законну силу, однак сьогодні спливає 2-місячний термін, який передбачений законом.
Державний обвинувач Євген Хрипливий заявив клопотання про продовження терміну утримання обвинуваченого Сергія Франєва під вартою. Враховуючи те, що вироб не вступив в законну силу, хоча першу інстанцію судом призначено покарання вигляді реального покарання у вигляді позбавлення волі, у нього є всі підстави для ухилення від суду. І враховуючи вище наведене, те, що срок тримання під вартою закінчується сьогодні, відповідно до вироку суду першої інстанції 14 вересня 2018 року, тому прошу продовжити срок тримання під вартою обвинувачення на передбачений законом срок 2 місяці. Доцільність такого клопотання пояснив захисник батька загиблого Ігор Андрусенко. Сторона захисту вона просить скасувати вирок і направити на новий розгляд. Тобто основна ціль – це передати на новий розгляд в районний суд. А всім розуміємо, що це знов почнеться справа розглядатися спочатку з допитом усіх свідків, усіх учасників процесу. Тобто це свідчить про те, що вплив може чинитися з метою зміни показів свідків, з метою затягування розгляду справи. Захисники Сергія Франєва клопотали про звільнення свого підзахисного з-під варти та про зміну запобіжного заходу. Забезпечити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за постійним місцем проживання і реєстрації. Батько загиблого Романа Бурчука розповів суду про те, що йому погрожують. Мені в Фейсбуці поступали погрози і моїй родині, я переживаю за свою родину і прошу, щоб ви залишили під вартою. Заслухавши клопотання сторін, судді пішли у дорадчу кімнату. За 10 хвилин вони оголосили рішення. За наведених обставин та враховуючи матеріали провадження, існує обґрунтований ризик того, що пан обвинувачений на волі зможе переховуватися до суду, впливати на свідків та потерпілого у даному провадженні. Крім того, обічники запобіжного захисту ніж тримання під вартою буде недостатньо для забезпечення запобігання та ризиків. Врахування наведеного суд вважає доцільним продовжити строк тримання Франєва під вартою на 2 місяці. У своєму вироку зазначив, що дія запобіжного заходу вона продовжується до набрання вироком законної сили, оскільки згідно норм Кримінального процесуального кодексу дія запобіжного заходу не може бути більше ніж 60 днів, фактично 2 місяці, і на сьогоднішній день якраз спливав оцей останній день, двомісячний, з моменту прийняття судом першої інстанції вироку, то апеляційний суд змушений був розглянути питання стосовно продовження дії запобіжного заходу. Батько загиблого Романа Бурчука каже, домагатиметься відшкодування моральних збитків. Так, я подав цивільний позов на 1 000 000 гривень. Я вже заявляв в суді і ще заявляю перед журналістами, що якщо я відсуджу ці всі гроші до останньої копійки я віддаю на благочинність. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, обвинувачуваний Сергій Франєв перебуває під вартою у Чортківському СІЗО з 10 жовтня 2017 року, каже адвокат батька загиблого Романа Бурчука Ігор Андрусенко. 8 грудня суд обрав для нього запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави до вироку суду. Захисники підозрюваного подали скаргу до апеляційного суду Тернопільської області щодо зміни запобіжного заходу. Засідання мало відбутися 20 грудня 2017 року. Проте через відсутність позивачів, захисників винуватця Олександра Яворівського і Володимира Рубінського судовий розгляд перенесли на 26 грудня. Того ж дня, 20 грудня 2017 року, жителі села Порохова Бучицького району перекривали дорогу у Тернополі. Люди вимагали справедливого вироку суду щодо винуватця ДТП. 26 грудня засідання відбулося. Підозрюваний, який визнав свою вину, відмовився від розгляду апеляційної заяви і виявив бажання бути під вартою до закінчення досудового розслідування і винесення ухвали суду. 14 вересня 2018 року Бучицький районний суд виніс вирок 31-річному Сергію Франєву – 7 років ув'язнення. Адвокати обвинуваченого подали апеляцію. У
Тернополі розпочався перший відкритий конкурс вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Його організовує благодійний фонд «Соломія» у партнерстві з Тернопільським обласним державним музичним училищем імені Соломії Крушельницької. Учасники від 10 до 32 років. На прослуховуванні вокалістів конкурсу побувала Анжела Шова. О 10-й годині розпочинається прослуховування учасників-вокалістів першої вікової категорії. На сцені Діана Штука з Кременця. Вона виконує дві пісні – «Івана Купала» та «Глибока криниця». Я з вчителькою готувалася кожного дня, старалася. Ну, головне, щоб я цього хотіла і хотіла їхати на змагання. Якщо я би того не хотіла, то я б не приїхала сюди. Під другим номером виступає Ірина Жеребецька з Тернополя. У конкурсному репертуарі дівчини «Нічне місто» і «Чотири воли пасу я». Оцінюю свій виступ нормально, не дуже гарно і не дуже погано. Було трошки страшно подивитися, чи всі як співають. Оцінювати учасників конкурсу буде журі, до якого увійшов професор зі Львова Олег Цегилик. Даний конкурс це є особливим, тому що його ці вікові категорії відрізняються від інших конкурсів саме тим, що тут багато вікових категорій. От бачимо, скільки сидить дітей, учасників дитячого віку. Чотири категорії, які виявлять у всіх тих номінаціях, виявлять ми, як члени журі, виявимо найздібніших, найталановитіших. У конкурсі зголосилися взяти участь півтисячі конкурсантів з України та Польщі, розповіла директор конкурсу Лариса Римар. До нас з головою журі вже летить з Відня народна артистка України Вікторія Лук'янець. Наші колеги, випускники училища з Кишинівського театру опери і балету. Ми радіємо з того, що ми свідомо сформували журі без викладачів навчального закладу, щоб дійсно ці змагання були відкритими і чесними. Прослуховування вокалістів першої вікової категорії тривали до 13-ї години. Всього у них взяли участь 30 конкурсантів. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Зазначу, о 18-й годині в Тернопільській філармонії відбулося офіційне відкриття конкурсу. Він триватиме до 16 листопада. Для 107 учнів 24-ї тернопільської школи патрульні поліцейські провели акцію «Я бачу і мене бачать». Вони роздали дітям світловідбиваючі стрічки і брелоки та розповіли про правила дорожнього руху. До акції долучилися волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» та працівники управління сім'ї та молоді облдержадміністрації. Детальніше у сюжеті. Учні 1-го, 5-го та 8-го класів збираються в актовій залі 24-ї школи. Інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Ігор Івасів в ігровій формі показує дітям, як правильно переходити дорогу. Перший погляд має бути спрямований куди? Ліворуч. Олеся, ми з тобою дивимося ліворуч, бачимо, що там? Автомобіль. Автомобіль їде швиденько, ми його краще, що з тобою зробимо? Пропустимо. Автомобіль поїхав, автомобіль. Я навчилася те, що треба спершу подивитися направо, наліво, потім направо, знов наліво, дійшовши до середини пішохідного переходу і треба знову подивитися направо, а тоді вже закінчувати рух пішоходу. Маленькі діти, їм не властиво думати про безпеку на дорозі. В них є трошки інші пріоритети в житті. І як правильно переходити дорогу, я думаю, вони покладають це питання більше на батьків. Така акція проводиться в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Вона запланована в 4 навчальних закладах. Сьогодні буде 2 навчальні заклади і ще буде вона тривати завтра також 2 навчальні заклади. Патрульні поліцейські роздають дітям світловідбиваючі стрічки, брелоки та брошури з правилами дорожнього руху. Світло в фар потрапляє на такі речі, вони відбивають світло, вони блищать вночі. І дуже з далекої відстані водій бачить, що там іде пішохід. Навчився їздити, на який колір треба їздити.
Тарас Бурак, Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, таку акцію сьогодні організували також у Тернопільській школі номер 18 і планують провести ще у двох школах області, повідомив начальник управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації Ігор Чорний. Загалом для школярів закупили 1000 світловідбиваючих стрічок і брелоків. Кошти на це виділили зі Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», повідомив патрульний поліцейський Ігор Івасів. 70 гімнасток дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Гурайського зустрілись із гімнасткою, дворазовою бронзовою призеркою третіх літніх юнацьких олімпійських ігор в Буенос-Айресі Анастасією Бачинською. Повідомив директор комунального закладу комплексно дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Діти спілкувалися зі спортсменкою та переглядали відео з Олімпіади. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це спортзал, у якому тренувалась спортсменка Анастасія Бачинська. Зараз у ньому займаються гімнастки. Разом з Анастасією тренувалась гімнастка дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Яна Хроменко. Я знаю Настю з 5 років. З початкової групи ми з нею разом займалися. Хотіла б поговорити про те, як вона досягнула таких успіхів. Тренувалась із Анастасією Бачинською гімнастка Аліна Пецишин. Ми займалися в одній групі. Я знаю, що Настя зараз вона досягла дуже великих успіхів, і мені здається, що ми дуже раді за неї. Я би також хотіла досягнути успіхів. Вона старалася на тренуванні, і ми це бачили, і ми її підтримували. Наша вихованка нашого закладу, яка починала на цьому шкільні тренуватися, і так пішла, є членом збірної команди України спортивної гімнастики, переможця міжнародних турнірів і змагань Анастасія Бачинська. Давайте її поклопаємо, подякуємо перемоги. Учні комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 переглянули відео із третіх літніх юнацьких олімпійських ігор, де виступала Анастасія Бачинська. Після гімнастки ставили питання спортсменці. Тренувала Анастасію Бачинську із 5 років Тетяна Геращенко. Сьогодні якраз є нагода показати дітям, поговорити з дітьми, зробити діалог з Настею і нашими гімнастами. І я думаю, це спонукає дітей і заохочує їх для подальшого заняття спортивною гімнастикою і для здобуття великих спортивних результатів. Було страшно, чуть-чуть важко. Настя, а де тобі найбільше сподобалося виступати? Для мене це велика подія, тому що я прийшла в цей зал. Я виграла Олімпіаду, призерка Олімпіади. Я дуже рада за те, що вони мене так підтримують і чекають в цьому залі. Я згадую, як я тут тренувалася з іншими дівчатами, з цими ж самими. І я дуже раділа, це для мене було без меж. І я тільки приходжу в цей зал, в мене дуже великі емоції. Одна медаль з багатоборства, це за 4 види, а друга медаль за вільні вправи. Я зробила помилку на багатоборстві і вільних вправах. Я впала на першій же діагоналі. Це було дуже, обідно, але якщо б я не впала, могла б бути навіть і перша. Так вже вийшло. Зазначу, тернопільська гімнастка Анастасія Бачинська виборола 2 бронзові медалі із багатоборства та у вільних вправах на третіх літніх юнацьких олімпійських іграх в Буенос-Айресі, які відбувалися з 6 по 18 жовтня, повідомив директор комунального закладу комплексно дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Сьогодні Володимир Жемчугов, герой України, який був у полоні терористів під час АТО на сході України, зустрівся зі студентами Тернопільського педуніверситету. Він є радником міністра інформаційної політики і приїхав, щоб показати хлопцям і дівчатам фільм «Бранці Кремля» про 64 українців, політв'язнів Росії, зникли на замовлення Міністерства інформаційної політики. Вперше ця стрічка у вільному доступі в мережі Ютуб з'явилася у лютому цього року. Також Володимир Жемчугов дав відповідь на запитання студентів щодо військових дій на сході України та щодо життя мирного населення на окупованих територіях.
«Пранці Кремля» – це документальний фільм, де учасники событий в Криму, тобто це їх родичі і ті, хто вже звільнений з російських тюрем, розповідають, як це було в 13-14 роках, як все починалося, анексія, окупація, і що з ними було, коли вони створили супротив цієї окупації. Я для цього і приїхав, що фільм «Бранці Кремля», він про Крим, але я можу як учасник событий Донбаса, то, що трапилось там 14, 15, 16 рок, можу розповідати з фактами, з датами, з фаміліями, так як був очевидцем, учасником. Більше про зустріч Володимира Жемчугова зі студентами дивіться о 20:40. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 20:40.